Загадкова імперія, яка проіснувала понад 2000 років. Колоритне місто Сіань було імператорською столицею 13 династій. Велич та жорстокість імператорів, які своїми наказами змінювали обличчя світу. Він став імператором, коли йому виповнилося лише 13 років. Професор Валерій Бебек продовжує свою подорож історичними стежками Піднебесної. Цього разу перед нами постане Китай часів імперії. Вітаю вас, шановне товариство. Імперія чи республіка? Це питання є актуальним для будь-якого суспільства. В цьому зв'язку для нас особливо цікавим є суспільний досвід Китаю. Отже, сьогодні ми будемо досліджувати тисячолітню історію імператорського Китаю. На берегах ріки Хуанхе серед безкрайніх просторів протікало розмірене життя перших землеробів. Вони жили у глиняних хатках під стріхою, дуже схожих на українські мазанки, а у вільний від сільськогосподарських робіт час займалися гончарством. Майстерності людей неоліту можна лише позаздрити, адже ці горщики були виготовлені приблизно 5000 років тому. Це найдрівніші знахідки розмальованої кераміки в Китаї. В цей же самий час в багатьох країнах Середньої Азії, наприклад, в Лідії, теж була знайдена така розмальована кераміка. Отже, можна сказати, що є зв'язок між цими культурами, хоча є і відмінності. Тема цих малюнків ґрунтується на сільському господарстві, і всі ці малюнки зображені на червоній кераміці. Басейн річки Янзи приблизно 6 тисяч років тому. Місцеві жителі вирощують рис і розмальовують керамічні горщики. Археологи назвуть їх представниками культури Хемуду. Саме перші поселення землеробів з берегів Хуанхе і Янзи були передвісниками Великої імперії, яка простягнеться на багато кілометрів і змінюватиме історію світу. Хоча процес розвитку китайської цивілізації йшов нерівномірно, де швидше, де повільніше, але всі ці осередки разом взяті склали культуру китайської нації. Першою державою, яку згадують китайські літописи, була держава династії Ся. Вона існувала з 21 по 16 століття до нашої ери в центральному Китаї, де нині провінції Шанці і Хенань. Тоді було створено сільськогосподарський календар Ся, який регламентував польові роботи. Через тисячу років після цього видатний філософ Конфуцій високо оцінив календар Ся і запропонував владі повернути його до використання у практичній діяльності. Я думаю, що повага до цивілізації, до культурних та історичних традицій, а також творчий дух «Ти вперед», який спостерігається на цій землі, на якій ми стоїмо, саме це дуже добре цінується сучасним китайським суспільством. У середині другого тисячоліття до нашої ери на півночі басейну ріки Хуанхе з'являється держава Шан, населення якої вирощує пшеницю, займається скотарством та виготовляє шовк. Зводяться палаци і храмові комплекси, виготовляються вироби з бронзи. Жителі царства Шан починають користуватися іерогліфічним письмом – дзягувень, вирізаючи тексти на панцирах черепах і кістках тварин. Згодом ці іерогліфи стануть основою сучасної китайської писемності. Древнє шумерське клинописне письмо і древня єгипетська письменність, так само як і древнє китайське письмо, відносяться до типу ідеографічної писемності. Однак перші дві вже вийшли з користування, а китайська писемність використовується до цих часів. Сучасному китайцю не складає великої праці зрозуміти древні письмена, оволодівши для цього деякими правилами. Зі зміною династій змінюється держава на території Китаю. Близько тисячного року до нашої ери державу Шань-Інь завойовують західні кочівники Джоу, які правитимуть з 11 до 3 століття до нашої ери і закладуть основи патріархально-родового наслідування влади. У Китаї починають використовувати вироби із заліза, запроваджується іригаційне будівництво, метод обробки землі за допомогою тяглової сили та вводяться мідні гроші. Та головне
надбання династії Джоу – це забезпечення вільного розвитку освіти і філософії. Інтелектуальні течії того часу умовно об'єднали назвою «100 шкіл китайської думки». Їх значення для подальшого розвитку філософської думки в Китаї можна порівняти зі значенням античної філософії для грецької культури. Я думаю, що всі вони – великі мислителі, видатні філософи. У кожного є свої переваги у своїх вченнях. Кожен з них є невід'ємним елементом китайської цивілізації і культури. Кожен з них мав глибокий вплив на хід і розвиток китайської цивілізації. Ставлення китайців до носіїв філософської думки відтоді набуває рис поклоніння божеству. Ми обожнили Будду і його вчення. Ми обожнили Конфуція, Лао-цзи і Мо-цзи. Найбільший вплив на розвиток китайської цивілізації, на думку експертів, справило філософське вчення Конфуція. Насправді дуже важливо, що Конфуцій характеризував свій підхід до відносин між людьми, державами, суспільствами. Найголовніша думка, як я вважаю, це теза про золоту середину, тобто гармонія, злагода – сама цінна річ. Тобто така гармонія і злагода не означає, що потрібно кинути боротьбу і зневажати конфліктами, а потрібно рухатися до загальної злагоди на основі конфліктів і різних думок. Я вважаю, що саме такі думки у Конфуція, як гармонія, саме цінне, що є в світі. Це і досі продовжує впливати на вчинки кожного китайця. З 4 століття до нашої ери Китай розриває війна між царствами. У боротьбі за владу через більш ніж 200 років першість здобувають представники чистолюбного та жорстокого західного народу. Так починається епоха династії Цинь. Правитель Інджен об'єднує всі китайські князівства і проголошує себе першим імператором, або Ши Хуанді. Цинь Шихуань або Шихуанді – перший імператор в історії Китаю, який об'єднав весь Китай. Він запровадив багато стандартів в державі, наприклад, єдину монету, єдині одиниці виміру, єдині податки, однакову ширину дорожньої колії, що здійснило глибокий вплив на подальший історичний розвиток Китаю. Цинь Шихуанді створив централізовану державу, поділив її на кілька адміністративних районів. Керівники провінцій призначалися імператором. Він уніфікував писемність, судову, фінансову, метричну системи, запровадив ідеологію легізму, ліквідував вільнодумство та філософських шкіл. В Китаї було дозволено користуватись лише сільськогосподарськими довідниками, медичними трактатами і посібниками з ворожіння. По всій країні запалали вогнища, в яких було спалено величезну кількість рукописів з усіх галузей знань. Імператор Цинь Шихуанді увічнив своє ім'я створенням грандіозного проекту, аналогів якому світ ще не знав. Ніби велетенський змій, який простягнувся через гори, пустелі, долини, глибокі ущелини, огортаючи країну і перетворюючи її на фортецю. З великої китайської стіни відкривається дивовижний вид і приходить усвідомлення, якими людськими ресурсами було зведено цю споруду заради укріплення кордонів держави та імператорської влади. Колоритне місто Сіань було імператорською столицею 13 династій. Тут похований перший китайський імператор Цинь Шихуан. Тут же починався славетний шовковий шлях, яким прийшов до Китаю буддизм. Саме через Сіань проходили торгові каравани, які йшли по великому шовковому шляху. Сіань, древня назва Чаньань, де більше 2000 років тому був початок древнього шовкового шляху. Нинішнє місто Сіань – адміністративний центр провінції Шенсі, загальне населення якої становить 8 мільйонів людей. Сіань має унікальне географічне та історичне положення, і тому це дійсно оригінальна провінція. Валерій Бебек звертає увагу, що технологіями виготовлення шовку китайці володіли набагато раніше. Ще представники культури Яншао 5-3 тисячолітті до нашої ери вирощували тутового шовкопряда. А в 2 тисячолітті до нашої ери жителі царства Шан вже ткали шовк. Тож, на думку професора Бебека, шовковим технологіям не 2, а щонайменше 5 тисяч років.
В 70-х роках минулого століття на горі Лішань місцеві селяни копали криницю і натрапили на теракотову голову. Вже під час розкопок археологи зрозуміли, що під землею захована ціла армія. Ті розкопки, що здійснені в його могилі, це лише дуже мала частина всього комплексу. Я думаю, що з розвитком наших технологій все більше речей будуть дивувати весь світ. Фігури воїнів, ікони розташовані у трьох склепах, які сягають 5 метрів вглиб. Таким чином імператор Шихуанді намагався убезпечити себе в потойбічному світі. Він став імператором, коли йому виповнилося лише 13 років. І тоді одразу ж почалося будівництво цієї гробниці. Її будували 28 років. Було задіяно 700 200 робітників. Насправді, коли імператор помер, будівництво могили ще не було закінчено. Син Шихуанді мріяв про те, що його династія правитиме 10 тисяч років. Проте вже з 206 року до нашої ери владу захоплює династія Хань. В цей час у Китаї винаходять технологію виробництва паперу. Високого рівня набуває виготовлення порцеляни, розвивається торгівля. Офіційною ідеологією стає конфуціанство. Протягом 3-6 століть в Китаї змінилося чимало династій, аж поки не настала епоха династії Тан – золотий вік в історії імператорського Китаю. Столиця нараховувала 1 мільйон жителів, а торгівля велася 70 країнами світу. В даоських монастирях було винайдено порох. Почалася ера книгодрукування, розквітали ремесла. Після падіння династії Тан настає черговий період боротьби за владу. Втім, саме в цей час були запроваджені паперові гроші, винайдено компас, будувалися кораблі, друкувалися книги змінними літерами. Варто простежити роль, вплив і наслідки різного роду винаходів. Тут найбільш яскравими прикладами є книгодрук, порох і компас. Значення цих змін настільки є великими, що з ними не можуть порівнятися заслуги жодної імперії, релігії чи видатного діяча. У 1271 році владу в Китаї захоплює онук Чингісхана Хубілай. Він став основоположником монгольської династії Юань і зробив столицею Пекін. У часи монгольського правління набуває поширення буддизм, потісняючи національну релігію – даосизм. Чингісхан сам вірив в тибетський буддизм, і коли він прийшов до Китаю, він дуже підтримував буддизм. У центрі Пекіна є острівець тиші і гармонії, куди простим смертним входити було заборонено. Імператор династії Мін Джуді мав на меті створити божественне місце для себе та обраних. 1406 року імператор наказує будувати гугун. Тоді почалось виготовлення необхідних матеріалів, і лише через 14 років, тобто у 1420 році, резиденція була побудована. Відомо, що під час будівництва забороненого міста було задіяно близько 1 мільйона будівельників і 100 000 майстрів і художників. Заборонене місто оточене стіною завдовжки понад 3 000 метрів та урвищем з водою. Імператор вважався недосяжним сином неба. Проте монархію в Китаї було знищено, а останній імператор з династії Цин зрікся престолу. Нині на території забороненого міста музей, куди пускають всіх охочих подивитись на велич колишньої імперії. За 2200 років імператорського Китаю китайська цивілізація переживала різні періоди. Але слід визнати, що монархічна форма правління у поєднанні з ідеологією конфуціанства створили об'єктивні умови для потужного розвитку сучасного Китаю.